i terpla czarodyno, drogi wojaki, захисники вітчизни, возлюблені брати і сестри. З великим даром молитви стаємо в цій парафіальній святині, щоб супроводжувати світло і пам'яті Василя Летняначина, його останню земну подорож і бути поруч з його рідними у такій нелегкій хвилині життя. Ми зібралися тут, щоб, віддаючи молитвою, вшанувати героїчність і відвагу воїна-захисника Батьківщини, а також щоб просити милосердного Господа про дар спасіння для Василя. В цю драматичну хвилину важко говорити про смерть, але також і про життя. Важко знайти відповідні слова для того, щоб попрощатися, а треба це зробити. Що ж сказати рідним, близьким Василя, коли серце стискає біль, коли не сила зупинити сліз жалу, коли розум раз за разом задає питання? Як дійшло до такої трагедії, а віра жевріє надією на вічне щасливе життя? Що сказати побратимам Василя та іншим воїнам, які переживають трагедію воєнних дій і втрату друзів, з якими зжилися, як з рідними? Що сказати парафіянам, приятелям, знайомим, зібраним тут на похороні? На думку мені спадає такий вислів: не вмирає той, хто залишається в серцях людей. Не вмирає, бо за словами мудреця, великі і шляхетні люди є готові віддати життя, обороняючи цінності, яким служать. Пригадую теж слова з Євангелії від Йоанна, в якому чуємо слова Ісуса, який нас повчає про любов. Добре знаємо ці слова, і тому ще раз хочу зацитувати їх над трумною Василя, бо пов'язані з тим, що він зробив для себе, для мене і для Батьківщини. Отож Ісус говорить: ніхто не має більшої любові, як той, хто віддає своє життя заради своїх друзів. Возлюблені брати і сестри, пригадуючи ці слова, ще раз хочу усвідомити всім нам, якою великою є жертва посвяти свого життя заради інших. Доцінює цю жертву сам Господь і доцінюємо ми. Особливо доцінюємо, прощаючись із оборонцями нашої вітчизни, які поклали своє життя заради нас, нашої свободи, заради миру і справедливості. Поміж тисяч героїв-воїнів, які захищають Україну, є світло і пам'яті Василь, парафіян нашої церкви і мешканець Дрогобича. Дивлячись на трумну, яка приховує тлінне тіло захисника Батьківщини, але і історію його земного життя, потрібно в кількох словах сказати про це життя. Світло й пам'яті Василь Летнячин народився в селі Грушів у 1978 році. Після закінчення школи навчався в Мединському професійному училищі. Потім служив в армії. В 1990 році одружився. Разом з дружиною Анною радив народженню сина і дочки. Дочекався 4 внуків. Працював завхозподом у Гуршівській лікарні аграрній компанії Ленкодомі в місцевому господарстві Волощанське. В 2014 році пішов захищати Україну від московських
загарбників отримав контузію і пошкодив хребет. Був визнаний обмежено придатним до військової служби. Його життєвим принципом було гасло «Як не я, то хто?». Завжди намагався допомагати потребуючим. Важко переживав втрату кожного з побратимів. На другий день повномасштабної російської агресії він вже був у теробороні, служив у 103-й окремій бригаді 67-ї батальйон. Був командиром стрілецького відділення. Від початку війни був на бойових завданнях у Полтавській, Сумській, Харківській, Донецькій і знову у Харківських областях. 13 лютого був важко поранений після населеного пункту Піщане Купінського району. 15 лютого помер у Харківському військово-медичному клінічному центрі. Його дружина Анна так про нього говорить. Василь був чудовою людиною, люблячим чоловіком, батьком, дідусем. При любих обставинах був вірним другом, порадником для побратимів і людей, які його оточували. Ніколи не відмовляв у допомозі. Найгірше, то не знаю, як жити без нього. Він з тих небатьох людей, які люблять ближнього більше, ніж себе. Це чудове свідчення дружини про свого чоловіка зворушує наші серця. Отець-настоятель розказав ще один важливий елемент життя Василя. Будучи віруючою людиною, він ніколи не соромився своєї приналежності до церкви. Регулярно брав участь у святих месах, приступав до таїнств, втім до сповіді і до причастя. Разом із жінкою і дітьми мав своє місце у храмі, який був для нього особливим домом, домом Бога Отця, у якого просив благословіння для сім'ї і тих, кого носив у своєму серці. Також завжди просив священника про молитву за воїнів, з якими воював, обороняючи Україну, свою батьківщину від загарбників. Сьогодні з цього дому вирушає до небесної батьківщини, де, як він і ми віримо, має приготовлене Ісусом особливе місце. В цій урочистій Євхаристії закривається книга земного життя Василя. Просімо Бога, щоб дозволив йому відкрити нову книгу життя в повноті миру і любові, без страждання, терпіння і воєн. Під час земної мандрівки через біль нам необхідно вдивлятися у вічність, подаровану нам під час хрещення. Вічність, в якій є місце для кожної людини. Вічність, про яку сьогодні молимося для Василя. Маємо свідомість того, що на фронті людина, зустрічаючись з жорсткостю війни, може поруч із молитвою вимовляти слова прокляття. Може не панувати над своїми емоціями, словами і вчинками. Не знаємо, як було в історії Василя, проте знаємо, що якщо і були моменти зневіри і розпачу, то це не було скероване проти Бога, адже це не Бог розпочав і веде війну. Вкотре в історії людства війну розпочали люди, цілковито позбавлені любові до ближніх, поневолені злом. І саме вони є винні тому, що інші проклинають, і вони несуть за це відповідальність. З такою свідомістю молимося до Бога про пробачення Василю всіх його гріхів і за псалмоспівцем повторюємо. Помилуй мене, Господи, з милості Твоєї,
z великого милосердя Твого зітри мої провини. Обмий мене повнотою від провини моєї, очисти мене від гріха мого. Вчини так, Господи Боже, Отче милосердя, з огляду на жертву життя, яку склав Васил заради миру і свободи. Для своїх співвітчизників він склав найбільшу із можливих жертв своє життя. Дорогі, над домовиною нашого брата, парафіянина, приятеля, знайомого, а перш за все воїна, який захищав вітчизну, прошу, щоб не зникала пам'ять про світло й пам'яті Василя. Обдаруймо його даром молитви, якої він потребує. Саме про це вас прошу. Роблю це теж від його імені, бо думаю, що з іншого боку життя він дивиться на нас виключно через призму любові і єдиного, чого очікує від нас, то це любові, вираженої в молитві.